У Кропивницькому студенти музичного коледжу започаткували безплатні творчі вечори для всіх містян. Юні музиканти не лише демонструють свої вміння, а й знайомлять відвідувачів із жанрами музики та цікавими історичними фактами. На вечорі танго побувала Олена Бринза. Та навчається у музичному коледжі, а нині виконує танго на гобої. Перша половина танго, як п'єси, це щось ліричне, щось душевне, щось дуже ніжне. А от друга половина – там, де можна показати свою пристрасть, можна показати свій характер. Мелодію танго виводить скрипка, долучаються піаніно та акордеон. Серед виконавців – студенти Кропивницького музичного коледжу. Підтримують їх викладачі. Це музика, яка дає підстави розвиватися, як щось і почуття розвивати, да, відчуття свої, душевний склад. От, і щось паралельно впізнавати, дізнаватися, що було з історією, хто створював, в яких країнах. Молоді музиканти доводять, танго не лише танцюють, а ще й грають та співають. І хоч між квітами листа. Жанр танго може бути близьким кожній людині, тому що це саме той жанр, який в собі поєднує непоєднуване, можна сказати. І ніжність, і пристрасть, і чорне, і біле, так, і добро, і зло, якщо глобально говорити. Тобто кожна людина може в цьому стилі, в цьому жанрі, як в танці, як в музиці, як в пісні, розкритись повністю, показати свої емоції. В обласній бібліотеці імені Чижевського безкоштовні музичні вечори планують влаштовувати регулярно. Щоразу музиканти презентуватимуть щось нове, тож запрошують усіх долучитися. Обіцяють, буде і мелодійно, і цікаво, як і завжди. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький.